Київський ресторанний комплекс року. Переможець «Три мушкетери». На сцену запрошується засновник заміського комплексу «Три мушкетери» Валерій Соколовський. Ваші оплески. Так, порадуватися на своєму віку може тільки той, хто має честь, доблесть і відвагу. А ще без останку присвячує себе справі всього життя. Саме так Валерій Соколовський ставиться до ресторанного бізнесу. І його «Три мушкетери» користуються справді заслуженим визнанням. Міжнародний фестиваль-конкурс «Вибір року» в Україні – це загальнонаціональний щорічний проєкт, який не тільки визначає, а й всебічно популяризує найбільш якісні продукти і послуги у найрізноманітніших товарних категоріях на українському ринку. Завдяки маркетинговим дослідженням визначають переможця, а після отримання даних усі без винятку результати перевіряє і підтверджує міжнародний аудитор компанія Deloitte, а це запорука непідкупності і об'єктивності даних. Я особо не ставлюсь к этому конкурсу к чему-то, но для себя, конечно, очень приятно, что все, что мы делаем здесь на протяжении 5 лет, наверное, это принесло какие-то результаты. Потому что если бы там одна медаль, как говорят, случайно, где еще непонятно как, но 4 медали подряд, это, наверное, все-таки результат того труда, который был на протяжении 5 лет. Безперечно, «Три мушкетери» починалась із 3 літніх будиночків. І лише виключно смачний шашлик і розторопне обслуговування привабили сюди безліч гостей. Згодом бажаючих ставало все більше і більше, і вже одного мангала з альтанками катастрофічно не вистачало. Добудували величезний зимовий зал з парадними сходами, що ведуть на 2-й поверх. Почалась епоха грандіозних банкетів і фуршетів. Довелось розширювати і кухню та викопувати глибоку яму тандир. Ця середньоазіатська піч розпочала нову кулінарну епоху і принесла чергову хвилю успіху. Про те, щоб називатись комплексом відпочинку, одним рестораном не обійтись. І як гриби після дощу, у трьох мушкетерах поросли баньки. Комфортабельні будиночки, де є вітальня з каміном і спальня, і сауна, врятували вони від перенапруження не 1000 відвідувачів. Соснове повітря, жаркий пар, смачна їжа, однак і цього мушкетерам здалося замало. Влітку потрібен басейн. Сказано, зроблено. І ось вже 2-й рік поспіль «Три мушкетери» мають власне узбережжя на Обухівській трасі разом з літнім залом, який вміщує понад 1000 людей за раз. Таким чином, постійно розширюючи комплекс своїх послуг, «Три мушкетери» підвищували і свій рейтинг серед конкурентів, популярність у гостей і, звичайно, весь час перебували у полі зору маркетологів конкурсу «Вибір року», не зупиняючись при цьому на досягнутому. Мушкетерські володіння дозволили затіяти ще одне грандіозне будівництво – конференц-зал, а поряд – готель. Зал побудували вже восени і кажуть, що на почин тут гуляли весілля небаченої краси. У ресторанного бізнесу, да, є свої проблеми, але якщо брати, допустимо, Новий рік, то зараз… Как мы, как у нас происходит, мы каждому посетителю, который к нам приходит, вот каждому, кто заказывает банкеты у нас, идем навстречу, учитывая кризис, учитывая то, что, конечно же, денег у людей стало гораздо меньше, а проблем гораздо больше. Поэтому стараемся, чтобы ни один человек у нас не ушел. И, наверное, поэтому в этом году у нас перед новогодних банкетов больше даже, чем в прошлом году. На вот такой бюджет мы предлагаем 3-4 своих варианта, чтобы и на столе все было. И если надо, человек что-то с собой еще принес, но пока еще никто не отказался. Поэтому всех приглашаем, и если такой бюджет, такой, мы каждому пойдем навстречу, и люди у нас будут довольны. Так, бюджет нині майже у всіх однаковий, і тому неймовірно важливе мушкетерське прагнення до справедливості. А кодекс честі і відвага – вірний шлях до перемоги. Цель каждый год по медали.